продовжують нищити Донецьк. У результаті чергового нічного обстрілу пошкоджено газопровід. Зараз канонади чутно в усіх районах міста. Місцеві жителі говорять про велике скупчення бойовиків і техніки в Київському районі міста. На підприємства телефонують невідомі та просять призупинити роботу і покинути район. Військові припускають, що терористи готуються атакувати Литовище. Хоча кількість сутичок і нападів у зоні АТО зменшили, ситуація все ще залишається напруженою. На ранок зафіксовано 10 обстрілів наших позицій. Із Градів терористи обстріляли вежу старого терміналу Донецького аеропорту. Із танків стріляли по Павлополю, що на околицях Маріуполя. На 32-му блокпості на трасі Бахмутка без провокацій. В Луганську обстрілів не зафіксовано. Втім, усе ще неспокійно в районі Дебальцевого. Терористи по кілька разів на день атакують позиції українських вояків. Вночі неконтрольоване терористичне збройне формування з мінометів обстріляло наші позиції, що розташовані в районі Дебальцево та населених пунктів, що межують поруч з ним. Напередодні, під час планової перевірки автотранспорту на блокпосту, що розташований неподалік Березова, під мінометний обстріл потрапили українські військовослужбовці. Внаслідок вогневого нальоту 4 з них поранено. Постраждалим надана медична допомога, їх доправлено до медичних закладів, де їм надається відповідна допомога. О 3-й ночі бойовики намагалися штурмувати цей блокпост. Злагодженими діями українських військовослужбовців атака бойовиків відбита.